Мобільна бригада з вакцинації Сумського обласного клінічного медичного центру соціально небезпечних захворювань працювала вчора, 10 листопада, у центрі міста Конотопа у приміщенні МЦКД «Кінотеатр Мир». За 4 години було щеплено від коронавірусної хвороби 140 мешканців Конотопської міської територіальної громади, які виявили бажання та звернулися до мобільного пункту вакцинації. Більшість з них отримали першу дозу вакцини, кілька осіб – другу дозу. Близько 70% осіб від загальної кількості – це люди похилого віку, 60+. Разом з батьками були вакциновані і діти віком 16 та 17 років. Щеплення проводилося вакцинами Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca. Більшість надала перевагу CoronaVac, люди середнього віку – Pfizer. Мобільною бригадою було забезпечене належне зберігання вакцини, що знаходилося у сумках, холодильниках, а у разі потреби медичний персонал готовий був надавати і невідкладну допомогу. Одночасно після щеплення інформація про вакцинацію вносилася працівником мобільної бригади в електронну систему. Тому вже сьогодні можна отримати сертифікат про перше щеплення, довідку 063 у сімейного лікаря або ж через Дію. Другу дозу вакцини можна буде зробити в будь-якому пункті щеплення та центрі вакцинації. Нагадуємо, що отримати щеплення від коронавірусу можна в амбулаторіях Конотопської центральної районної лікарні, 4 пункти щеплення, 1 центр вакцинації, 1 амбулаторія в районі Порт, в районі Житломасив, в центральній амбулаторії по вулиці Амосова, 3, і амбулаторія в селі Підлипне. Також в центрі вакцинації в пункті невідкладної допомоги поліклініки для обслуговування дорослого населення за адресою вулиця Амосова з понеділка по неділю з 9 до 15 години, в Конотопській міській лікарні по вулиці Бориса Олійника, пункт щеплення розташований у поліклініці ТОВ «Червоний металіст» по вулиці Віктора Деняка. Збираючись на вакцинацію, подбайте про те, щоб у вас при собі був паспорт та ідентифікаційний код.